машина – зала одного з енергоблоків атомної станції. Його потужність – 1000 МВт, і цей блок щойно під'єднали до мережі після планового ремонту. Працювання сигналу ПЗ-2 очікує. Як працює енергоблок, оператори атомки відстежують по моніторах. Безперервно контролюють усі параметри роботи. Підняти потужність на 1% за годину. Зараз відбувається підйом потужності енергоблоку номер 3 до номінальної потужності. Ця робота виконується по програмі ядерно-небезпечних робіт. Значить, на даному етапі у нас потужність 83%, швидкість підйому потужності з 80% до 100%, не більше 1% за одну годину. Потужний атомний блок вдалося запустити раніше запланованого, і це вже другий блок-мільйонник, який достроково відремонтували саме на цій станції. На цьому блоці було все, що було заплановано. Як з ремонту, з реконструкції, а також обслуговування всього технологічного обладнання, в тому числі і реакторної установки, вони були виконані. За рахунок чого скоротилися на 3 доби, ви запитаєте. Персонал, він набуває досвіду, ми використовуємо нові технології, нові ремонтні прилади, да, які дозволяють оптимізувати і скоротити терміни ремонту. Тож від сьогодні в Україні дають електроенергію 7 із 9 енергоблоків атомних станцій, розташованих на підконтрольній державі території. Генерація електроенергії поки що повністю покриває споживання, кажуть в Енергоатомі. Нам залишилось 2 енергоблоки великих відремонтувати, і один маленький, саме тут, на станції. Зараз наша потужність 5200, фактично 6180 додав Запорізька атомна станція, якщо буде звільнено, тобто це більше, ніж двічі. Але якщо ні, всі наші 9 енергоблоків на територію контрольованої України будуть працювати. Відсьогодні об'єднана енергосистема України посилилася на 1000 МВт електроенергії. Нині вона працює з резервом потужності, попри те, що Запорізька АЕС окупована. А саме вона генерувала найбільше електроенергії в Україні. Якщо не буде обстрілів інфраструктури енергетичної, через те, що у нас не вистачає електроенергії, блокаутів не буде. Наразі основна мета ремонтної кампанії – обов'язкові регламентні роботи на вітчизняних АЕС та планові перезавантаження ядерного палива. НЕК «Енергоатом» зараз немає ніяких зв'язків з Російською Федерацією, з загарбником. Ми не купуємо нічого. Ми перейшли зараз на паливо, яке виготовляється фірмою «Вестінгаус» по всім блокам. Нинішня ремонтна кампанія на підконтрольних енергетичних об'єктах України наймасштабніша за всі роки незалежності, кажуть енергетики. Триває вона в рамках підготовки до нового опалювального сезону. Спеціалісти запевняють, роблять усе можливе, аби українці і надалі були зі світлом. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».